На сесії Івано-Франківської обласної ради внесуть зміни до регламенту, якими пропонують впорядкувати перелік осіб, що будуть присутні на сесії, та планують визначити підстави їх присутності в залі. Відповідний проєкт рішення погодила профільна депутатська комісія. Регламент Івано-Франківської обласної ради хочуть доповнити кількома пунктами. Зокрема, чітко визначити коло осіб, які можуть брати участь у роботі сесії Івано-Франківської обласної ради. Є перелік осіб, які можуть брати участь в засіданнях обласної ради. Він починається від депутатів Верховної ради, представників облдержадміністрації, громадських організацій і так далі. Пропонується доповнити, на яких умовах дані представники мають бути присутні. Посвідчення, погодження. Зміни стосуватиметься і представників засобів масової інформації. Для них обладнають спеціальну ложу, яку обіцяють забезпечити технічними засобами. До 15 числа вона буде оздоблена, обладнана необхідною апаратурою. Тобто кожна людина, кожен представник засобів масової інформації може спокійно працювати і робити обладнану роботу. Зміни до регламенту, кажуть народні обранці, зумовлені випадками втручання в роботу сесії, які останнім часом почастішали.